Фізика – наука про природу, вивчає її закономірності та явища, виявляє закони, за якими діє наш світ. Навіщо її вчити та чим вона цікава? Завдяки фізиці ви існуєте, рухаєтесь і навіть думаєте. Електричні імпульси у вашому тілі дозволяють вам реагувати на навколишній світ. Сила тертя дозволяє дитині зробити перший крок, а машині війти у поворот. Електромагнітні хвилі дозволяють вам у будь-який момент зв'язатися з тими, кого ви любите. А наявність різних агрегатних станів у речовини дозволяє нам пити гарячий та рідкий чай із твердої скляної чашки. Природа дуже розумна та приховує собі багато таємниць. Вона лише чекає на те, щоб людина змогла зрозуміти її, описати її закони та почати використовувати на благо. Механіка – основа основ фізичної картини світу. Вона вивчає механічний рух, взаємодію між тілами та умови рівноваги тіл. Фізика також цікава тим, що навіть закони, які мають різну природу, можуть мати багато спільного. Фундаментальні закономірності спостерігаються у будь-якому розділі фізики. Саме тому механіка є дуже важливим курсом. Опанувавши її, вибудувавши фізичне мислення, ви зможете з легкістю усвідомлювати і оптику, і молекулярну фізику, і електрику, і магнетизм. Цей курс став початком проєкту ЕДЕРА. Для його підготовки використовувались лекції професора MIT Волтера Левіна, американські підручники з фізики, лекції Берклі та деякі вітчизняні книжки. Цей курс вчить не просто відповідати на запитання, а й вміти їх ставити. Гарно зрозумівши матеріал, ви впораєтесь з будь-якою задачею, а не тільки з набором шаблонних. Можливо, буде нелегко, але ми зробимо усе для того, щоб ви відчули та полюбили цю прекрасну науку. Мене звуть Філіп Овилля, і це курс механіки на проєкті ЕДЕРА. Будь допитливим, дізнайся, за якими законами працює наш світ.